і вітання всім тим, хто цієї пори дивиться телеканал Вінниччина. Творчий колектив новин та програми «Підсумки тижня» підготували для вас своєрідний огляд подій, якими жила Україна та Вінницька область, зокрема, останні 7 днів. Отож, поїхали. Як і завжди, розпочнемо з мого власного, відтак вкрай суб'єктивного огляду подій тижня, що минає. А він був надзвичайно насиченим, як по подіям, так і по заявам. І розпочнемо з понеділка. Петро Порошенко, як і обіцяв, повернувся в Україну 17 січня. Як і обіцяв, об 11-й прибув до Печерського суду. Щоправда, судового рішення того дня не дочекався. Засідання перенесли на 19-те, а вже на Водохрещу суд відпустив Петра Олексійовича під особисті зобов'язання додому. Звичайно, не обійшлось без танців поліції з протестувальниками, але вони носили цілком поміркований характер. Декілька заяв зробив Петро Порошенко у стилі дизель-шоу. Та, мабуть, і все. Ну і суддя після напруженого тижня пішов у відпустку. Його цілком можна зрозуміти, адже судити екс-президента, котрий знаходиться в країні, доволі важко. Це Януковича можна засудити хоч до розстрілу, хоч до колесування. Йому до цього байдуже. А ось Петро може образитись і зробити залишок життя судді не дуже комфортним. Але ж знову, це лише моє припущення. Так само, лише на припущеннях можливо якось фільтрувати меседжі стосовно буде чи не буде велике вторгнення з боку Росії. З одного боку, сірники та гречку купляти не потрібно. З іншого, може бути окупований Харків. І ці заяви звучать з вуст однієї людини впродовж декількох днів. А ще Байден, Блінкен, Лавров, Лукашенко. Здається, лише Такаєв нічого не каже про Україну, бо в нього і так суцільний Казахстан. Тому мій висновок простий – не панікувати, але бути готовим до будь-якого розвитку подій. Ну і спостерігати за подіями місцевими, до яких ми зараз і перейдемо. Чек, будь ласка. Із січня цього року набули чинності зміни до Податкового кодексу України. Відтепер ФОПи із 2 по 4 групу мають обов'язково використовувати касові апарати або реєстратори розрахункових операцій. Усе, аби оподаткування в Україні можна було краще контролювати. У свою чергу, більшість підприємців проти таких нововведень. Чому, розбиралися наші кореспонденти. Володимир – підприємець, і він категорично проти запровадження касових апаратів. І хоч у його магазині він встановлений вже давно, бо ФОП не підпадає під 2-4 категорії, Володимир активно бореться проти нововведень, навіть брав участь у мітингах. Каже, касові апарати просто вб'ють малий бізнес. Он работает на рынке, торгует курточками, там, шапочками. Он поехал на 7-й километр, купил этот товар оптом. Приехал, пошел на рынок, знает ассортимент, знает там людей, кто, кому это надо, и начинает это все реализовывать. Платит себе налог единый, 600 гривен, і все, його більше не хвилюють. Тепер же у нього йде первична документація. Йдеться про те, що відтепер ФОПи 2-4 груп мають вести книгу обліку. Для цього потрібна первинна документація на товар. Так високопосадовці планують боротися із контрабандою або нелегально виготовленим товаром. Когда реализация на рынке и кассового аппарата нет, можно продавать любую водку фальсифицированную, любой контрабандный товар, или товар, не соответствующий качеству, просроченный. Естественно, это для них был клондайк. Это, в принципе, должно дать хорошую поддержку такую в реализации продукции тех честных, порядочных предпринимателей, которые производят на территории Украины, которые официально платят заработную плату, налоги на заработную плату и, в принципе, выполняют бюджеты всех уровней в соответствии с законодательством Украины. Контролювати звітність мають саме касові апарати. До речі, за будь-які послуги тепер можна просити чек. Таким чином і податкова зможе бачити реальну картину оподаткування конкретного підприємця. І якщо його доходи перевищать дозволений ліміт, сплачуватиме більше податків. Саме це і не подобається більшості підприємців, кажуть фахівці. Адже тепер доведеться працювати чесно. До того ж, і касові апарати вводили поступово. Вже в 2021 році групи 2, 3 та 4 мали використовувати РРО або ПРРО у випадку, якщо вони виходили за ліміт там, близько 1 мільйона гривень доходів. Проте було важко і податковим, і контролюючим органам проконтролювати, скільки, чи вийшли вони за ліміти чи ні. І це дозволяло так ухилятися від того, щоб встановлювати собі РРО або ПРРО. От підприємцям у сільській місцевості дали більше часу. За рішенням місцевого ОТГ, касові апарати ФОПи поки що можуть не встановлювати. А от у місті податкова поки що не штрафує підприємців за відсутність реєстраторів розрахункових операцій.
Втім, вже є перші попередження. З березня каратимуть копійчиною. Компанія Head Group отримала дозвіл від Державної інспекції архітектури та містобудування України на початок будівництва заводу ТОВ Head Вінниця. На новому підприємстві вироблятимуть лижі та зимове спорядження. Приміщення планують ввести в експлуатацію до кінця 2022 року. Про це повідомив заступник міського голови Вінниці Андрій Очеретний. Завод складатиметься з адміністративного корпусу, швейного цеху, складу сировини та готової продукції, а також виробничих приміщень. Виготовлятимуть лижі, черевики та кріплення. Підприємство, яке розміститься у створеному індустріальному парку «Вінтерспорт», стане одним з найбільших заводів компанії у світі. На ньому працюватиме 1200 вінничан. Центр безпеки громадян відкрили у Краснопілці Гайсинського району. На варті безпеки Краснопільської сільської громади спільно із офіцерами поліції чергуватиме новостворена місцева пожежна команда. Вона вже 11-та на території району. Тут нестимуть службу п'ятеро вогнеборців, всі вони місцеві жителі, які забезпечені не лише робочими місцями, а й гідними умовами праці. Центр безпеки громадян облаштували у колишньому гаражному приміщенні одного з підприємств, яке у 2020-му на безоплатній основі передали в комунальну власність громади. Ремонт в будівлі, її облаштування, оснащення побутовою технікою та придбання повсякденного та бойового одягу вогнеборців здійснили завдяки фінансовій підтримці меценатів та державної місцевої скарбниці. В свою чергу служба порятунку Вінниччини для потреб підрозділу вогнеборців передала пожежне авто. В цьому році відкриваємо перший центр безпеки, першу місцеву пожежну команду. А якщо взяти в цілому, то в цій територіальній громаді це вже третя місцева пожежна команда. А саме, от ми знаходимося в Краснопілці, це місцева пожежна команда, поруч Грані – місцева пожежна команда, і Нараївка – добровільна. Ітого, керівник територіальної громади на сьогоднішній день є керівником цивільного захисту цієї територіальної громади. Благодійна допомога з Ізраїлю передали її Вінницькій обласній клінічній дитячій інфекційній лікарні. Це засоби індивідуального захисту та витратні матеріали для медичних працівників, які лікують дітей, хворих на COVID-19. Достав подарунки надзвичайний повноважний посол держави Ізраїль в Україні Михайло Бродський. Він сказав, що Вінниця – одне із трьох міст, яке отримує таку допомогу. Михайло Бродський сподівається, що вона корисна, адже боротьба з COVID-19 – спільна проблема. І додав, якщо буде можливість надалі допомагати, то він нею скористується. Таку допомогу Вінниччина отримує вже не вперше. Як зазначив пан Михайло Бродський, у 2012 році за підтримки Міністерства закордонних справ держави Ізраїль відкрився міський лікувально-діагностичний центр, який наразі розвивається та успішно функціонує. Боронив Донецький аеропорт і загинув. В селі Журавне Хмельницького району вшанували пам'ять українського кіборга Дмитра Склярова, який загинув під час оборони Донецького аеропорту 20 січня 2015 року. У серпні 2014-го він добровольцем пішов на фронт, щоб боронити нашу землю від російського окупанта. У Дмитра був позивний «Скляр». Він мав звання молодшого сержанта. 20 січня 2015 року Дмитро Скляров під час оборони аеропорту Донецька зник безвісти. 7 квітня 2015 року за експертизою ДНК його опізнали в Дніпропетровському морзі. 31 липня 2015 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3 ступеня. 19 лютого на фасаді школи в селі Журавне відкрили меморіальну дошку, присвячену пам'яті загиблого героя-кіборга Дмитра Склярова. 20 лицеїстів і стільки ж нацгвардійців військової частини 3028 взяли участь у акції «Міст єднання», приурочений до Дня Соборності. Напередодні свята на центральному мосту учасники вирушили двома колонами на зустріч один одному. В руках несли дві частини прапора – жовту та блакитну – і об'єднали їх у центрі шляхопроводу. Вже традиційно організували події адміністрація 26-го Вінницького ліцею, а от військові взяли участь вперше, каже директор навчального закладу. ТО «Венера» Вінниці розпочинає процедуру зі знеструмлення боржників. Споживачі, які мають заборгованість, отримують листи попередження із зазначенням в них суми боргу та запланованої дати відключення. Вінниччина перейшла до жовтої карантинної зони з 15 грудня. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Таким чином, з моменту встановлення жовтого рівня епідемічної небезпеки була скасована заборона на знеструмлення побутових споживачів через заборгованість, яка діяла лише на період червоного рівня карантину. Безпосереднє припинення та відновлення електропостачання здійснює оператор системи розподілу за заявкою постачальника. При відновленні електропостачання клієнту необхідно в повному обсязі сплатити заборгованість, а також оплатити послугу повторного підключення. Також важливо врахувати, що ОЕСР здійснює відновлення електропостачання з моменту зарахування коштів впродовж 3 робочих днів у містах та 5 робочих днів у сільській місцевості. Оновлений харчоблок вже скоро запрацює в Вінницькій міській лікарні номер 1. Він зможе обслуговувати і новий кардіоцентр, який нині будують на Хмельницькому шосе. У цьому харчоблоку не було жодного капітального ремонту з часів побудови, а це 1992 рік. Тож було прийнято рішення його реконструювати. У будівлі замінили покрівлю, вікна та двері. Зробили утеплення, облаштували асфальтоване мощення навколо фундаменту, змонтували інженерні системи, а також пожежну сигналізацію та аварійне освітлення. Повністю оновили технологічне обладнання харчоблоку. Триває закупівля кухонного інвентаря, ремонт підвального приміщення та благоустрій прилеглої території, які планують завершити в першому півріччі. Про це повідомив на своїй сторінці міський голова Сергій Моргунов. Розстріляв подружжя фермерів, щоб пограбувати. Злочин трапився ще у травні 2019 року. 31-річного обвинуваченого, який переховувався від поліції, оперативники затримали за кілька днів після вчинення злочину в одній з областей. Як розповів заступник начальника слідчого управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області Олександр Хмеляр, основна версія злочину, над якою працювали правоохоронці, – вбивство з корисливих мотивів. Бо сейф, викрадений з будинку розстріляного подружжя фермерів, зламаним знайшли поліцейські за кілька кілометрів від місця вчинення злочину. Розкрити вбивство оперативникам допомогли камери спостереження на будинку подружжя, на яких чітко зафіксовано момент вчинення злочину. Після затримання обвинувачений показав, де ховає знаряддя вбивства – 2 мисливські рушниці. У будинку злочинця слідчі вилучили частину привласнених коштів. За повідомленням відділу комунікації ГУНП, Жмеринський міжрайонний суд визнав 31-річного підсудного винним та засудив його до довічного позбавлення волі. В травні 2019 року в одному із сіл колишнього Барського району виявлено тіла місцевих фермерів із вогнепальними пораненнями. Також з місця проживання останніх зникла значна сума коштів. Працівникам поліції вдалося встановити, що причетний до вчинення зазначеного злочину являється мешканець міста Бар, який з метою уникнення кримінальної відповідальності переховувався в одній з областей України. 13 січня 2022 року колегію суддів Жмеринського міжрайонного суду обвинуваченого визнано винним у вчиненні розбійного нападу та умисному вбивстві подружжя, за що йому призначено покарання у вигляді довічного позбавлення волі. У дорожньо-транспортній пригоді загинув 13-річний хлопець. Поблизу СМТ Чернівці Могилів-Подільського району водій автомобіля Рено Меган допустив зіткнення з мотоблоком. У результаті аварії водій мотоблоку госпіталізований, а його неповнолітній син загинув на місці події. Про це повідомляють у поліції. Автомобіль поміщений на арешт-майданчик. Попередньо водії обох транспортних засобів були тверезі. У них взято зразки крові для проведення аналізу на стан сп'яніння. Слідство розпочало кримінальне провадження. За правопорушення передбачено покаранням до 8 років позбавлення волі. Водій автомобіля Ford Fusion двічі влаштував ризиковані маневри, наражаючи людей на небезпеку. Незаконний дрифт він влаштував на площі Ліверпуль та площі Європейській. Згодом автомобіль зупинили працівники патрульної поліції. Під час огляду у салоні транспортного засобу вилучили зброю. Підозрюваний 23-річний громадянин Республіки Молдова, який перебуває у міжнародному розшуку за вчинення хуліганства на своїй батьківщині. Після спілкування з правоохоронцями чоловік записав відеозвернення із вибаченнями. Я признаю свою вину, я прошу прощення у тих, кому, может быть, я составил какие-то неудобства в этом, на этот счет. Возможно, я там, я не знаю, честно. Возможно, я кого-то задел, там, не знаю, как-то этим видео. Так что меня простите, конечно, я не хочу сильно, не хочу жестко начинать эту вот грязь, мне это не нравится. Згодом у поліції повідомили, що вибачення хлопцю не допомогли. Його помістили у ізолятор тимчасового тримання до обрання запобіжного заходу. До хлопця планують застосувати екстрадицію на батьківщину. Невдалий жарт чи спроба теракту. До поліції почали надходити повідомлення про мінування різних установ. Після вокзалу і ТРЦ хвиля псевдомінувань докотилася до навчальних закладів. Більше про цю подію далі у сюжеті.
О 10:30 ранку на електронну пошту Національної поліції надійшов лист про мінування всіх навчальних закладів Вінниці, після чого розпочалась загальна евакуація освітян та вихованців шкіл і садочків. Дзвінок нам надійшов з департаменту освіти від нашого інспектора про те, що є повідомлення про можливе замінування школи. Одразу було дано, так як відповідно до зазначеного алгоритму, було дано тривожні дзвінки. Протягом 5 хвилин, навіть швидше, ми евакуювали абсолютно усіх учнів, відповідно так, як передбачає всі абсолютно вимоги. Всі вчителі, предметники, класні керівники вийшли з журналами, що дали нам можливість одразу перерахувати усіх учнів, подивитися, чи ми нікого не забули у санітарних кімнатах, евакуйовані були діти з абсолютно усіх приміщень. До всіх без винятку навчальних закладів прибули поліція, вибухотехніки та рятувальники, аби обстежити приміщення на наявність вибухівки. Наразі групи вибухотехніків та кінологів обстежують навчальні заклади на наявність вибухонебезпечних предметів. Усі учні та персонал навчальних закладів евакуйований. Конкретно школи нету, повідомлення, що заміновані усі навчальні заклади. Тому перевіряють і ліцеї, і гімназії, школи, технікуми, вищі навчальні заклади. Такі повідомлення почали надходити про замінування на території всієї країни і проводяться відповідні заходи щодо встановлення осіб, які повідомляють про такі правопорушення. За інформацією СБУ, за 2021 рік в Україні було зафіксовано понад 1100 анонімних повідомлень про мінування об'єктів. Встановлено близько 300 осіб, які здійснили псевдомінування, про які повідомляли за допомогою телефону та електронної пошти. З початку 2022 року зафіксовано вже 184 неправдивих повідомлення про мінування. Жодне з них не підтвердилось. Максим Березюк, Вікторія Ворощак, телеканал Вінниччина. Віз набої у Молдову. Прикордонники викрили 52-річного чоловіка, який незаконно перевозив через кордон набої. На автомобіль «Мерседес» відреагувала службова собака. Прикордонники вилучили знайдене. А стосовно чоловіка склали протокол за порушення порядку проходження митного контролю, повідомляють у Могилів-Подільському прикордонному загоні. У пункті пропуску Могилів-Подільське прикордонники знайшли набої 52-річного українця. Спрацювала службова собака Ося, натренована на пошук зброї. При огляду бардачкової автівки, якою він їхав до Молдови, виявили 48 набоїв до травматичної зброї калібру 9 мм. Йдеться у повідомленні. У Вінниці презентували логотип для музею композитора Миколи Леонтовича. Презентація логобуку, детального опису логотипа та перелік правил його користування відбулась в краєзнавчому музеї. Логобук розроблений для музею композитора Миколи Леонтовича у селі Марківка Гайсинського району. За основу розробленого логотипу взято образ ластівки, яка є провісницею Нового року. Саме образ цього птаха асоціюється із всесвітньо відомим щедриком в обробці Миколи Леонтовича. Срібна нагорода з біатлону. Завоювала її вінничанка Ірина Бей на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з УОРА та порушенням зору у місті Ліллігамер. Наша Ірина Бей завоювала срібло у класі стоячи серед жінок з біатлону на середній дистанції 10 кілометрів. У Вінницькому центрі «Інваспорт» кажуть, що приємним є те, що перші 5 позицій турнірної таблиці у цьому класі посіли спортсмени збірної команди України. У той самий день стати срібним призером міг Григорій Вовчинський, але результат йому не зарахували. Олександр Казік, який змагався серед спортсменів з порушенням зору, передчасно зійшов з дистанції. Дві краєзнавчі історичні книги про Шаргородщину презентував письменник Анатолій Нагребецький в Муравській громаді. Одна книга має назву «Католицький храм святого архістратига Михайла Михайлівського-Муравського», а друга – «Михайлівка-Муравська. Наша історія жива». Анатолій Нагребецький видав близько 30 книг історичних та культурних досліджень Шаргородщини протягом 20 років. Автор розповідає, що завдяки місцевим жителям вдалося знайти унікальні фото, записати спогади, відтворити списки тих, хто в різні роки свого життя навчався, воював, працював у громаді. Книга має близько 700 сторінок історії села. Світ черепах у Вінниці – виставка, на якій представлено 32 види рептилій з 270 існуючих у природі. Принаймні, так говорять ті, для кого черепахи стали частиною життя, адже не закохатися у цих різноманітних рептилій дійсно важко. Більше дивіться у сюжеті. Китайський тріонікс, черепаха мата-мата, зміїношия, кайманова черепаха та багато інших прісноводних та сухопутніх рептилій готові до знайомства з вінничанами, щоб розвінчати чимало міфів, які про них складають люди.
На виставці присутні приблизно, не приблизно, а точно 32 види черепах, і всього їх у нас по головах, якщо порахувати, 74. Є і водоплаваючі черепахи, які є хижаками, є і сухопутні черепахи, що є травоїдними. І кожна з них мешкає у певному континенті нашої планети. Кайманова черепаха – це справжній хижак. Кажуть, така може напасти навіть на людину. Саме ця черепашка відрізняється від інших видів тим, що вона є найагресивнішою серед рептилій. Вся інформація, що ми знаємо про черепах, це те, що коли вони лякаються, вони ховаються в панцир. Саме це не можна сказати про черепаху Кайманова. Тому що природа, на жаль, позбавила її можливості ховатись повністю в панцир. А це черепаха Мата-Мата – майстриня маскування. Її легко переплутати з деревом чи каменем. Саме це допомагає цій мексиканській красуні полювати. Полює вона дуже дивакуватим методом. Якщо, наприклад, взяти грифову черепашку, найбільше серед прісноводних, в неї для полювання є такий хробокоподібний язичок. Саме Мата-Мата використовує не язик, не кінцівки, а свою потужну реакцію. Черепаха, не дивлячись на те, що зараз вона поводить себе спокійно, володіє дуже потужною реакцією. Серед черепах є й найшвидша – це аргентинська свинорила. У неї немає можливості сховатися у міцний панцир. Та їй це й не дуже потрібно, бо вона може швидко втекти. Якщо порівняти цю черепаху з іншими видами, вона не має лап. Тобто замість лап в неї в періоді еволюції сформувалися ласти. І від кігтів залишилося, від 5 кігтів в неї на кожній лапі залишилось лише по 2. Це каже про те, що рептилія їм майже не користувалася. Така виставка найбільше приваблює дітей. Разом з батьками вони можуть дізнатися багато цікавих фактів про черепах. А чим вона відрізняється від інших черепах, ця швидка черепаха? Що вони вміють плавати і швидко йти, а ті не вміють плавати і швидко бігати. Мені ж подобалося вочі, ну мені все ж подобалося. Черепаха, яка гріється під лампою. Вона дуже велика і незвичайна. Особливий інтерес викликають черепахи і у тих, хто тримає вдома таку симпатичну рептилію. Красновуха в мене вдома живе, типа смугаста така, з красними лініями, там на ній ще жовті. Я її назвав Денісом, така хороша черепашка. Я за неї доглядаю, кормлю її. Корм там з риб, ну, зроблений такий, бо, ну, з багато чого. Нравиться мені за нею доглядати. Працюватиме виставка до 23 січня включно. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. 19 січня християни східного обряду відзначали хрещення Господнє. Свято відоме своїми цікавими традиціями, освяченням води та купанням в ополонці. Як цьогоріч відзначали цей день у Вінниці, бачив Максим Березюк. Одна із традицій на водохреще – купання у водоймах. Для цього у річці чи озері готують ополонку, яку має освятити священик. Далі вже люди з молитвою занурюються у крижану воду. Вважається, що така процедура очищає душу і тіло. Для більшості ця традиція вже увійшла у звичку. Вже шостий чи сьомий рік попідряд. Супер! Все супер! Вода – тепло! О! Отлично! Бомба десь, навірно, 8-й. Десь 9-го класу, напевно. Всегда тут стоять. Тут всегда так цивілізовано. Круто, передівся, зігрівся, сфоткався та пішов. Вам теж рекомендую. А хтось вперше вирішив випробувати свої сили. Перший раз цього року я і він. Відчуття дуже класні. Так було спочатку холодно. Боявся, думав, може не треба, але дуже класні відчуття. Думаю, наступний рік теж обов'язково піду. Обов'язково. Дуже страшно. Ти ниряй. Не сміх, холод. Да. У місті цього року було організовано дві спеціалізовані локації для занурювання, на яких постійно чергувала карета швидкої допомоги та бійці ДСНС. Ми забезпечуємо безпеку на льоду. Для того, щоб люди безпечно могли занурюватись, слідкуємо за тим, щоб люди не були в стані алкогольного сп'яніння. Для цього в нас є на всякі випадки, що буде потрібно. Лодка, рятувальні жилети, кінець Олександрова, рятувальна мотузка, круг. Готові надавати будь-яку необхідну допомогу.
Аби зануритись у крижану воду, до Вишенського озера приходили цілими родинами та колективами. Для комфорту пірнальників управління ДСНС встановили намети для перевдягання. Ось уже 10 років я не зраджую свої традиції. І хочу сказати на власному досвіді, це абсолютно не страшно. Головне – дотримуватись певних правил безпеки. Максим Березюк, Олена Залезюк, телеканал «Вінниччина». Запаморочливі аромати чаю та їжі, веселі виступи та гарні настрій. Це про фестиваль чаю, який відбувся на Вишенському озері, приурочений до святкування водохреща. Організатори подбали, щоб любителі пірнати в ополонку могли зігрітися смачним та корисним чаєм. Побувала на фестивалі моя колега Людмила Левченка. Вона і розповість більше. Веселі гуморески та українські народні пісні на сцені. А з величезного чану над Вишенським озером розноситься аромат чаю. А ще тут смачно пахне пловом, рибною юшкою та глінтвейном. Це фестиваль чаю, приурочений до святкування водохреща, щоб після екстремального занурення вінничани могли зігрітися корисним та смачним напоєм. Завжди після того, як люди купаються, їм потрібно зігрітися якимись гарячими напоями. Найкращий гарячий напій, який рекомендують навіть лікарі, це чай після купання. Тому і виникла ідея створити фестиваль гарячих напоїв «Чайфест». На «Чайфест» приїхали кухарі та баристи з усієї України. Ігор Малюга у Вінниці не вперше. Він приїхав зі Львова, щоб нагодувати вінничан справжнім бограчем. Приїхали ми зі Львова на таке гарне свято водохреща і чайфест. Запросили нас організатори фестивалю «Чайфест». Готуємо різні страви, і бограч, і банош, і плов, і юшку рибну, і шашлик. Багато в нас видів запашного глінтвейну, такі як гранатовий, і вишневий, і полуничний, і, звичайно, класичний, і безалкогольний для діток. А тут вам запропонують корисні крафтові чаї з заморожених ягід. Ми презентуємо свій вінницький крафтовий чай, приготований із натуральних ягід, перетертий з медом, з цукром, це по бажанню. Ось ягоди всі від вінницьких місцевих фермерів. Чайфест приваблює не лише любителів пірнути в ополонку. Люди смакують чаєм та ловлять вібрації свята. Я п'ю чай з облібих і насолоджуюся сьогоднішнім. Уже ниряв, от як бачите, живий, здоровий. Зігріваю зазвичай і безалкогольними напітками, чаєм фруктовим. Несмотря ні на які труднощі, люди не здаються і продовжують любити жити і хочуть жити хорошо. З улибкою. І добре, що хтось це організував. Так, так. І спасибо тим, хто організовує такі, несмотря ні на що. Кількість відвідувачів говорить про те, що свято вдалося. Людмила Левченко, Вікторія Врущак, телеканал «Вінниччина». Ну ж, на сьогодні все. Час нашої програми добігає свого завершення. Втім, це означає лише одне. Ми зустрінемось з вами рівно за тиждень на нашому каналі. А поки що до побачення і мирного неба над головою.